20-го року, впродовж часу 22:10-23 години на території парку молодіжних Хмельницький лісовий пляж арена з будучого організатора молодіжного фестивалю «Майонез» забезпечує дотримання фізичної дистанції на наших відправлення між стоячими учасниками пінної вечірки на локації. Мала сцена чи порушив пункти 1, пункту 11 постанови Кабінету Міністрів за номером 641 27.02.2020 року. Нас по нас ваші пояснення. Я щойно це прохання долучити до матеріалів справи даний наказ та програму даного фестивалю. Я говорю про те, що відповідно даного наказу з реалізували питання затвердження даного заходу і створення мовчий спорт на свого засудника, а також на головного спеціаліста був на нашому школі. І абсолютно має бути до тих дій, які відбувалися вперше на цьому фестивалі «Лабіринтово». Хочу зазначити, що за даними багатьох людей, в тому числі засобів масової інформації, навіть якщо говорити про локацію, за яку відповідала відповідно до програми громадська молодіжна рада, коли проводилася фінальна вечірка, то контроль особи, на яких було вкладено питання за організацію даного заходу, здійснився, і протягом цього заходу дистанція, яка передбачена постановою Кабінету Міністрів України номер 17, зберігалися в абсолютній величині, тобто заходи були зроблені відповідності до постанови. А після практично закінчення даного заходу люди почали скучитися, і вас кажуть, що це, ну, на жаль, на мій погляд, все зупинилося, так? Хочу відмітити, а люди почали висуватися. Тому це досить така позиція. Щодо самого протоколу і опису самого дії, я би звернув увагу на те, що в самому протоколі зазначена така позиція, як мала сцена. Якщо ми подивимося цю програму, то така у нас була